Ситуація на Донеччині залишається напруженою. Окупаційні війська просуваються у Селидовому Донецької області. Моніторинговий проект Deep State повідомив, що російська армія захопила Селидове, а також Вишнева та Зоряне. У Генштабі ЗСУ цю інформацію не підтверджували, а у щоденних зведеннях повідомляється про відбиття атак. Втім, як зазначає військовий оглядач Денис Попович, більша частина Селидового все ж таки захоплена противником. Очевидно, идут бои на окраинах города, поэтому Генштаб и не заявляет о том, что контроль над Селидовым потерян полностью. Я так могу трактовать эти разночтения, да, то есть. Но, к большому сожалению, те позиции, которые были важны Селидово с точки зрения обороны, то, скорее всего, они были потеряны. Я имею в виду терриконы шахты, благодаря которым можно было контролировать местность в округе. Взяття Селидового загрожує подальшим наступом росіян на Покровськ. Місцева влада заявила про блокування деяких ділянок міста на в'їзд та виїзд. Це пов'язано з підготовкою Покровська до оборони. По останнім оцінкам, там 12 тисяч чоловік. Їм слідувало було б, звісно, евакуюватися, тому що так чи інакше наступлення на Покровськ буде рано чи пізно. Лінія фронту, вона грозить обстрілами. Присутствие лінії фронту, непосередньо близько від міста, 6-7 кілометрів, обстріли. И сейчас в городе происходит строительство фортификации. То есть там размещаются зубы дракона, устанавливаются блокпости. Втім, першочергове завдання для окупантів, на думку Дениса Поповича, захоплення Курахового. Військовий оглядач вважає, що місту загрожує оточення. Сейчас идет давление на Курахово с севера. То есть там могут быть потеряны позиции в районе Кураховского водохранилища. Также давление на Курахово осуществляется с востока, со стороны Максимилиановки. И давление на Курахово осуществляется с юга, со стороны Богоявленки, далее Успеновки. Но самое опасное движение – это в сторону Константинополя. Там есть такой город к западу от Курахова, он расположен на трассе Курахово-Запорожье. За словами військового оглядача, якщо ворог туди просунеться, тоді єдина логістична траса для Курахового буде втрачена. І гарнізон цього міста опиниться у вкрай складному становищі. Втім, незважаючи на тяжку ситуацію, жодного обвалу фронту, про який говорять західні аналітики, зараз немає. Обвал фронту – це ситуація, коли противник продвигається на 25-30 кілометрів в сутки. І він прорвався. Прорвал линию обороны на глубину до 25-30 километров. Не только прорвал линию обороны, вышел на оперативный простор и зашел в тыл группировкам, которые обороняются. Сейчас такое на фронте не наблюдается. Проте військовий оглядач вважає, що ситуація під Кураховим може загрожувати серйозними наслідками та досить глибоким відступом ЗСУ, якого не було з початку повномасштабного вторгнення.